Вітаю вас! Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 11 липня. У студії працює Олександра Балух. Далі мої колеги розкажуть про таке. Ухвалені рішення. В Іршеві відбулося засідання сесії районної ради. Підприємницька діяльність. В Ужгороді відкрили центр підтримки підприємництва. Сміттєва проблема. В одному із мікрорайонів Мукачево утворилося стихійне сміттєзвалище. У червні 2018-го кількість скарг у сфері публічних закупівель, які отримав Антимонопольний комітет України, зросла на 36% у порівнянні з червнем 2017-го. Про це повідомив голова АМКУ Юрій Терентьєв. Зокрема, у червні комітет отримав 702 скарги проти 518 отриманих у червні минулого року. При цьому, як уточнив голова АМКУ, великою залишається частка скарг, які надходять без оплати. Таких у червні було 120. Водночас і тут спостерігається тенденція до зростання. За словами очільника комітету, 66% отриманих скарг дають підстави колегії задовольняти вимоги скаржників. Нагадаємо, 4 липня Державна аудиторська служба та Національне агентство з питань запобігання корупції цього тижня розпочали перевірки в Антимонопольному комітеті України. Яценюк звернувся до партнерів із НАТО із проханням надати Україні статус партнера Альянсу із розширеними можливостями. Про це лідер партії «Народний фронт» сказав під час дискусії Київського безпекового форуму, що варто очікувати від саміту НАТО 2018 року. За його словами, Україна, борючись проти російської збройної агресії, захищає кордони не тільки України, а й кордони Європи. Я декілька разів відвідував спільні навчання американських, канадських військових, інших військових країн-членів Альянсу з українськими збройними силами. Я можу тільки процитувати наших партнерів по Альянсу щодо їхніх вражень про українські збройні сили і про наших військовослужбовців. Вони не очікували такого високого рівня професійності. Тому не підлягає навіть сумніву те, що Україна потрібна НАТО, як і НАТО потрібно Україні. Зараз все лежить в площині політичних рішень і впевненості у правильності дій. Для того, аби повернути мир в Україну, потрібні переговори в будапештському форматі та потужна армія. Про це заявила Юлія Тимошенко під час зустрічі депутатів фракції «Батьківщина» із ветеранами та воїнами АТО з 57-ї окремої мотопіхотної бригади, яка була сформована на базі батальйонів «Батьківщина» та «Рух опору», створених у 2014 році за ініціативою Юлії Тимошенко у відповідь на військову агресію з боку Росії. Також політик запропонувала військовим надавати пропозиції до проекту нового контракту військовослужбовця, над яким вже працює команда «Батьківщини». Ужгородський аеропорт має відновити польоти до кінця 2018-го. Про це заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян під час поїздки до Франції, повідомляє прес-служба Мінінфраструктури. 10 липня у місті Страсбург було підписано контракт щодо сертифікації «Украероруху» відповідно до норм Європейського Союзу між «Украерорухом» та Європейською агенцією з безпеки польотів. Сертифікація ініційована словацькою стороною в контексті створення умов для використання повітряного простору Словацької Республіки при виконанні операцій на аеродромі Ужгород, а також визнання «Украероруху» провайдером аеронавігаційних послуг на території Словацької Республіки. Міністр інфраструктури України наголосив, далі цитата, питання відновлення повноцінної роботи аеропорту Ужгород є пріоритетним для міністерства. Ми отримали конкретне завдання від президента України до кінця 2018-го запустити авіасполучення із Закарпаттям. В Іршаві відбулася сесія районної ради. До порядку денного внесли зміни до бюджету, перейменування Ільницької загальноосвітньої школи-інтернату перших-третіх ступенів, а також питання оренди в районі. На засіданні депутати обговорили і сміттєву проблему, і необхідність відновлення дорожнього покриття. Більше знає Ірина Грабко, вона продовжить. Розпочали роботу сесії Іршавської районної ради з хвилини мовчання за загиблими військовими на навчаннях у Рівненській області. На порядку денному другого засідання 16-ї сесії районної ради були питання про зміни до районного бюджету на 2018 рік, перейменування Ільницької загальноосвітньої школи-інтернату 1-3 ступенів та різні питання оренди приміщень у місті Іршава. Серед актуальних питань, що турбують чимало мешканців району, це питання стану доріг та їхнього ремонту.
В Варшавському районі у нас є 4 обласні дороги, з них вже 3 дороги, одна дорога вже ділиться, Долга і Іршава. Якщо їздили в тому направлінні, ви вже бачили, що ремонтні роботи проводяться, зроблена і сплошна, зроблена вже вирізка дороги самої, значить роботи будуть продовжуватися. Далі одна із дорог, значить переможець вже визначен, відповідно, теж будуть заходити вже, як це робити. Що стосується наших іршавських дорог, і районного значення, тобто на сьогоднішній день опубліковано вже 7 тендерів, 2 тендери вже у нас є, одну дорогу ми вже зробили, по одній визначен переможець, к роботам будуть приступати, я думаю, на наступній неділі. І зараз ще 5 тендерів ми заносимо вже в базу даних. А от на тих ділянках, де дороги й досі нема, через відсутність фінансування, людям доводиться нелегко. За нехворого з інфарктом, через білки, починаючи від лісництва до переїзду, то є сплошний ужас. Що я чую від хворих і від людей у той момент, то невозможно вислухати. Я прораховував по Дубрівці, треба приблизно 80-90 тисяч, щоб зробити той ямковий ремонт. 80-90 тисяч, звісно, ви не знайдете. На тих 15 тисяч з ним треба проговорити. Ну що там буде? Два КАМАЗи того щебню і розумієте, на 1010 ту емульсії п'ють. І воно би, розумієте, хоч мало, ми зняли напругу із цих питань. Також серед проблемних питань району сьогодні – це вивіз та утилізація сміття. Найбільше у нас питання – то є вивозка мусора, і його сортировка і переробка. Ми вже тим займаємося, тільки проблема у нас вже… більше, тільки я другий срок уже голова, проблема у нас велика. І для того, щоб, наприклад, то зробити, не можу зрушитися з місця. Зі слів присутніх, машин для вивозу сміття в районі не вистачає, та й коштує наразі така послуга недешево. 200 гривень у квартал, наприклад, не всі готові заплатити, коли він продукує 3 мішки максимум, там сім'я, і він 65 гривень треба за мішок. Він настільки підняв ціну, що це б'є по населенню, і ситуація ще складніша. Рішенням цієї проблеми, на думку жителів району, може стати завод з переробки сміття. Пропозицію побудувати завод від інвестора вони вже отримали. Ми з ведами треба визвати Словака, щоб вони два рішили, бо тому що у них є, у цих є, у Екоїр є площадка, і вони не йдуть на 49 років, з ним тяжко розірвати буде. А в нього, наприклад, є гроші, які готові покласти. Значить, це, наприклад, одне з больних питань, якщо це рішиться, то розв'яжемо руки, наприклад, він буде забирати, якщо їм покаже завод, будемо забирати, зараз цих усіх мукачів будуть возити, бо тому що він каже, що якщо, треба з ним говорити. Може, рішили, щоб встрітилися, визвати того Словака, встрітися і зробити це. Тож, якщо переговори пройдуть добре, можна очікувати на сміттєпереробний завод в Іршавському районі. Власники та орендарі земельних ділянок із наступного року зможуть ними обмінюватися. За спрощення правил користування землею сільськогосподарського призначення проголосували 236 депутатів Верховної Ради України. Згідно із законом, українці матимуть можливість обмінювати земельні ділянки державної та комунальної власності, розташовані у масиві земель сільськогосподарського призначення, на рівноцінні земельні ділянки приватної власності у тому ж масиві. Встановлюється і порядок обернення права колективної власності на землю, на право приватної та комунальної власності. Ініціювати інвентаризацію земель зможуть власники-орендарі або сільська рада. Крім цього, за умови відкриття ринку землі, право оренди чи суборенди не забороняє продавати земельну ділянку. Також закон передбачає право на оренду польових доріг, не обмежуючи при цьому доступ інших орендарів до земельних ділянок. Передбачено і віднесення земель під полезахисними лісосмугами до земель сільськогосподарського призначення. Зараз це землі лісогосподарського призначення. Як зазначається, закон набирає чинності з 1 січня 2019 року. І у продовження теми. Цьогоріч на Закарпатті зареєстрували більше 16 тисяч земельних ділянок. Упродовж першого півріччя державні кадастрові реєстратори Закарпатської області опрацювали 27 тисяч 373 звернення з питань введення державного земельного кадастру. Однією із популярних послуг у сфері земельних відносин є надання витягів із державного земельного кадастру про земельну ділянку. Цьогоріч фахівці Закарпаття видали 7 975 таких документів. Найбільше витягів із кадастру системи видано в Ужгородському, Тячівському та Мукачівському районах. Окрім того, державні кадастрові реєстратори землевпорядної служби області зареєстрували 16 379 земельних ділянок.
В Ужгороді урочисто відкрили центр підтримки підприємництва, котрий функціонуватиме при департаменті економічного розвитку і торгівлі Закарпатської ОДА. У центрі надаватимуть інформацію про нові можливості для бізнесу, регіональні та міжнародні програми, проводитимуть пошук потенційних вітчизняних та закордонних партнерів для ділової співпраці, а також організовуватимуть тренінги, семінари, конференції, круглі столи із питань ведення підприємницької діяльності. Більше про це далі мої колеги. Ми живемо, і наш обласний бюджет, бюджети районів за рахунок підприємців. Не будуть підприємців, не буде в них робочих рук, не буде ні районного, ні обласного бюджету. Центр підтримки підприємництва буде працювати на базі Департаменту економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації. Як розповіла керівник центру, в його функції входитиме в першу чергу допомога людям, які мріють відкрити власну справу. Звернувшись сюди, вони зможуть отримати власний бізнес-план, інформацію щодо регіональних та міжнародних програм. Працівники центру нададуть допомогу у пошуку потенційних партнерів як на теренах Закарпаття, так і за кордоном. Будемо залучати не лише ми будемо давати консультації, ми будемо залучати інші органи виконавчої влади, інші структури фіскальну службу, службу зайнятості. У нас буде тут робочий кабінет, персональний кабінет, буде робоче місце для самого людини, яка прийде, може знайти собі роботу, яку, тому що у нас буде база даних відкрита, що може прийти, подивитися, може що вже їй буде підходити і по роботі, і для відкриття власної справи. Окрім цього, фахівці центру будуть організовувати для підприємців тренінги, семінари, круглі столи, які матимуть на меті кваліфіковане ведення підприємницької діяльності. Буде надаватися постійна методична допомога, різні роду документи, які потрібно. Сам підприємець, людина, крім того, у нас зараз вже у вересні, жовті намічено навчання підприємців, формується група, які мають бажання започаткувати власну справу. Знаходиться офіс центру підтримки підприємництва в приміщенні Закарпатської облдержадміністрації, саме в 414-му кабінеті. Наразі тут працюють двоє працівників. У майбутньому ж планується залучити ще двох зі знанням іноземних мов для ведення міжнародних переговорів. Реконструкція існуючих та будівництво сучасних очисних споруд у населених пунктах Закарпаття потребує залучення коштів з усіх джерел. Такі висновки випливають з проекту рішення про внесення змін до обласної програми «Питна вода Закарпаття» на 2012-2020 роки, який був поданий на розгляд депутатів облради. У документі наголошується, що метою розробки та прийняття цього проекту є необхідні залучення коштів з усіх джерел, не заборонених законодавством, із залученням коштів міжнародних фондів на впровадження комплексних проєктів з реконструкції існуючих та будівництва нових очисних споруд на основі найсучасніших інноваційних технологій, реконструкції і нового будівництва мереж водовідведення у населених пунктах Закарпаття. Підставою розробки цього документу є протокольне рішення засідання робочої групи з розгляду можливостей напрацювання проекту збереження екосистеми долини річки Тиса на прикордонній території України, Угорщини, Румунії та Словаччини, ініційованого Регіональною асоціацією органів місцевого самоврядування «Закарпаття за чисте довкілля», яке відбулося нещодавно за участі народного депутата України Роберта Горвата, голів територіальних громад місцевого самоврядування. Міністерство охорони здоров'я заборонило купатися ще на одному закарпатському пляжі. Перелік пляжів та рекреаційних зон, де зафіксоване мікробне забруднення, лактопозитивні кишкові палички, опублікував Центр громадського здоров'я МОЗ України. Підставою для формування переліку місць, що не рекомендується для купання, стало дослідження води у період із 22 червня до 5 липня. Загалом у списку 114 місць, 7 із них у Закарпатській області. Як і раніше, це 4 місця на річці Латориця в Мукачеві, на вулицях Окружній, Валенберга, в парку Перемоги та в районі Монастиря. На річці Уж забруднено 2 ділянки. Це місце для купання Залив у місті Перечин і місце для купання Дичка в селі Ворочеве Перечинського району. Окрім того, до переліку місць, де перевищено рівень кишкової палички, потрапила річка Синявка в межах міста Іршава. Нагадаємо, серед імовірних наслідків купання у такій воді можуть бути кишково-шлункові розлади, діарея, гастроентерит, в окремих випадках, особливо у дітей, менінгіт. Ця хвороба дуже небезпечна, адже йдеться про запалення м'якої мозкової оболонки, що покриває головний мозок людини і спинний мозок. Запалення можуть спричинити віруси, бактерії або інші мікроорганізми.
У Мукачеві майже 5 годин горіло сміттєзвалище. Для ліквідації пожежі до місця події було направлено вогнеборців 18-ї та 19-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Мукачево. Усього працювало 2 одиниці техніки та 6 чоловік особового складу. На час прибуття вогнеборців площа пожежі складала близько 60 квадратних метрів. О 6:40 зранку пожежу вдалося локалізувати. Завдана матеріальна шкода та причина пожежі встановлюється. Вогонь знищив сміття на площі 70 квадратних метрів. На фізичному факультеті УЖНУІ з нового навчального року готуватимуть спеціалістів за напрямком біомедична інженерія. Міждисциплінарна галузь науки і техніки, яка поєднує в собі науки про живу та неживу природу. Для України це новий напрямок. До того ж, попит на фахівців у ньому є чималий в усьому світі. Більше із цієї теми знають мої колеги, тому далі детальніше. Наші спеціалісти обов'язково залучені до розробки нових приладів, штучних органів – це серце, це суглоби. З вересня на фізичному факультеті УЖНУ запроваджують нову спеціальність – біомедичну інженерію. Це третій вуз в Україні, де будуть готувати таких спеціалістів. Хоча запит на фахівців більше 6 тисяч. Робота у сферах медицини та в провідних інститутах. Практика в лікарнях краю Словаччини та Угорщини. Навчатиме професорсько-викладацький склад біологічного, медичного та фізичного факультетів. Наукова база, крім теорії, прилади фізфаку. На експериментальній установі разом зі спектрофотометром вивчають базові фізичні процеси, які проходять в космосі. Проводимо на цій експериментальній установці, утворюємо біомолекули у вільному стані, це амінокислоти, це складові частини ДНК, РНК, і дивимося, як ці молекули взаємодіють із потоками частинок, електронами, протонами. На факультеті також діє програма біотехнології, яку виграли вчені факультету. Тож студенти-біоінженери зможуть комплексно вивчати курс та писати дипломні під час дослідів на основі створеного молодими науковцями сучасного приладу. Ми розробили прилад, який дозволяє керувати ростом, розвитком, фотосинтезом рослин, а також збільшує врожайність даних рослин. Всі студенти, які будуть до нас навчатися, будуть у нас співпрацювати з науковцями і будуть досліджувати різні спектральні характеристики різних там неефективних елементів. На кафедрі квантоелектроніки майже півстоліття успішно, каже декан Володимир Лазур, проводять досліди з розсіювання заряджених частинок на біомолекулах. Вони входять до складу вітамінів та лікарських препаратів. Простими словами, кінцева мета – регенерувати людські клітини, що на Заході вже давно вивчають. Це спростить та покращить методи лікування складних захворювань. Зможемо спочатку пучками елементарних частинок, адронами, знешкоджувати ракові пухлини і на місці їх, маніпулюючи атомами, а ця наука називається атомних і молекулярних кластерів, відтворювати окремі частини людського тіла. Для вступу на біоінженерію абітурієнтам потрібен сертифікат ЗНО зі складання, крім обов'язкової української мови та літератури, біології, а також на вибір математика чи хімія. Поки що запит 180 студентів. Цьогоріч очікують на 45 вступників. Навчання тільки на стаціонарі та контракті. Вартість біля 9 тисяч гривень. За 4 роки навчання диплом бакалавра, за ще 2 диплом магістра. На Закарпатті виявили помешкання, де ховалося 13 в'єтнамців. Нелегалів готували для того, аби переправити через кордон до ЄС. Завадили їхнім планам співробітники Держприкордонслужби спільно із Національною поліцією. Наразі на місці події працює слідча група, тривають заходи із документування злочинної діяльності та встановлюються усі обставини і коло осіб, які могли сприяти іноземцям у подорожі. За останні півроку в Ужгородському районі упіймали найбільше п'яних водіїв. На другому місці у рейтингу опинився Іршавський район, а замикає трійку Хущина. Відтак фіксують немалу кількість нетверезих за кермом на Берегівщині, Тячівщині та Виноградівщині. За усіма складеними протоколами остаточне рішення приймав або буде приймати суд. Невеликий лісок посеред Мукачева завалений сміттям. Зелена зона, яка б могла стати чудовою територією для відпочинку у мікрорайоні Підгоряни, перетворилася на прихисток безхатченків, любителів випити та насмітити. Останніх там, до речі, найбільше. Гори відходів перетворили зелену зону на звичайне несанкціоноване сміттєзвалище. Більше з цієї теми Ірина Грабко.
П'яний лісок, так його називають мукачівці, знаходиться в мікрорайоні Підгоряни біля заводу «Ено». Назвали його так через любителів хмільних напоїв, які часто розпивали саме тут. З часом цю територію облюбували ще й несвідомі мукачівці та перетворили на сміттєзвалище. Тут рідко ходять люди і не так цей, тут ніхто не бачить і людина собі може викинути. Хлопець каже, основна проблема в несвідомості місцевих. Дуже багато людей всі там когось обвинувачують, владу, ще щось, а самі йдуть і викидають сміття. Я особисто проти цього, щоб люди були більш культурні. Тому що я можу, наприклад, пройти кілометр-два там із сміттям і викинути його десь. Так має робити кожна людина. Ліс посеред міста мав би стати справжньою знахідкою для мукачівців. Та натомість, аби приходити сюди відпочивати та ховатися від літньої спеки, вони приходять сюди, аби викидати сміття. Викидають люди усе, що тільки можна уявити – від побутових відходів до будівельних. Серед купи сміття можна побачити навіть комп'ютерну техніку. Чого тут нема, так це хоча б натяку, що тут колись прибирали. Я навіть не знаю, хто би тут мав прибирати. Поняття немає. Ну, можливо, комунальники, можливо, щось ЕНО. Думаю, раніше би ЕНО убирало, або коли то ще був меблевий комбінат. А зараз… Ну, причина сміття отут. Я думаю, з цих будинків десь викидують сміття, тобто вони не мають де викинути на якісь контейнери чи щось таке. Європейць за викидання сміття платить як мінімум 100 євро. У Австралії ця сума складає неймовірних 7,5 тисяч євро. А от за несанкціоноване сміттєзвалище в Ірландії, окрім суми в 5 тисяч євро штрафу, порушник може ще сісти за грати на 12 місяців. Про те, що Україні потрібні більші штрафи за такі порушення, у Верховній Раді заговорили ще у 2017 році. Згідно запланованого закону, мова йшла про штрафи від 16 до 80 тисяч гривень. Та досі максимальний штраф за несанкціоноване сміттєзвалище складає не більше 2 тисяч гривень. Слідкувати за правопорушниками та не доводити до такого жахливого стану територію міста мають працівники муніципальної міліції. У їх обов'язки покладені дотримання правил благоустрою. А платникам податків Мукачева ця структура обходиться цього року у 8 мільйонів гривень. Кілька тижнів без автобусного сполучення. Жителі трьох великоберезнянських сіл майже місяць були змушені попутками доїжджати до районного центру. Попередній перевізник відмовився обслуговувати маршрут, а щоб провести конкурс на перевезення, треба витримати відповідну процедуру. А на це потрібен час. Однак в районі знайшли вихід із ситуації. Як? Далі у сюжеті. Хто на роботу, хто в школу, хто в лікарню. До Великого Березного жителі трьох сіл – Ростоцька пасіль, Бегендянська пасіль та Костева пасіль – їздили майже постійно. Та після того, як автобус до районного центру курсувати припинив, люди забили на сполох. Ми ходимо по 8 кілометрів ранком пішком, по 5 кілометрів, добираємося до роботи, немає чим. Я, наприклад, лічно, сама дійсно, я на пенсії 8 років вже, але я йду 5 кілометрів, люди навіть по відділці, 6 кілометрів пішки, бо я себе добрала до роботи в район. Така проблема склалась через те, що попередній перевізник відмовився обслуговувати маршрут за станом здоров'я. Щоб провести конкурс на перевезення, треба витримати відповідну процедуру, а на це потрібен час. Належним чином, згідно чинного законодавства, ми об'явили конкурс на заміщення перевізника по цьому напрямку. По чинному законодавству він повинен тривати десь місяць, потім вже буде розглянуті пропозиції. Але, тим не менше, ми розмовляли із перевізниками напряму за межами конкурсу, просто із простим людським проханням допомогти тим відрізаним селам із сполученням. Жахливий стан дороги до цих сіл – одна з причин, чому перевізники неохоче відгукувались на пропозиції. Дороги в нас порозбивані, всі відмовляються, навіть ми замовляємо таксі. До нас теж відмовляються їхати. Однак ситуацію в районі все ж вдалося вирішити. Та поки що лише тимчасово. Укладений договір тимчасовий до відкриття пропозиції конкурсу. Нам дозволяє чинне законодавство із перевізником із Мукачева. Людина зголосилася нам допомогти. І він уже як тиждень перевозить людей із села між Великим Березним і селом Костево-Пастіль. Але цей рейс, він, так би мовити, випробовувальний. Перевізник побачить, воно йому окупується чи не окупиться, і потім уже прийме остаточне рішення,
брати участь у конкурсі чи не брати. Наразі люди задоволені, однак хвилюються, чи захоче перевізник і далі обслуговувати маршрут. У нас не було автобуса, ми добиралися хто на чому, машини були зайняті, хто пішо йшов, хто як. Два тижні ходить автобус, ну далі ще не знаємо, що буде. Автобус за день зараз здійснює 3 рейси. Люди кажуть, цього цілком достатньо. Зараз головне, що перевізник не передумав і не відмовився від маршруту. Верховна Рада прийняла закон про основні принципи та вимоги до органічного виробництва, обігу та маркування органічної продукції. Закон встановлює загальні засади правового регулювання у сфері органічного виробництва, обігу та маркування органічної продукції. Прийняття такого закону надасть поштовх сталого розвитку виробництва в Україні, підвищить конкурентну спроможність органічної продукції та розширить зовнішні ринки для її збуту. Окрім того, цей закон є важливим для гармонізації національного законодавства із європейськими вимогами у сфері органічного виробництва, каже міністр аграрної політики та продовольства з питань європейської інтеграції Ольга Трофімцева. Закон набере чинності через 6 місяців з дня його опублікування. У Фінляндії ще в 30-х роках минулого століття запровадили одноразову допомогу при народженні дитини. Зараз вже це стало традицією. В Україні цей спосіб допомоги тільки починають запроваджувати. Так, із вересня до грудня поточного року пакунки малюка або бейбі-бокс отримують усі сім'ї, коли народжується малюк. З 1 вересня в Україні стартує пілотний проект про видачу одноразової допомоги батькам при народженні дитини – пакунок малюка. Вартість такого бебі-боксу – 5 тисяч гривень. Його зможуть отримати усі, незалежно від матеріального статку. Його комплектація відповідно до потреб немовляти. В тому пакунку, як я вже сказала, мають бути самі необхідні речі, такі як одіяльця, підгузки, пляшечки, соски, якісь молочні суміші, одежа і таке інше. Що то буде точно, я вам ще не можу сказати. Мене, ну, тільки є от такі попередні дані. Точний список у місту пакунку буде затверджено Мінсоцполітики України. Взяти гроші замість пакунку не можна. Якщо батьки відмовляються від дитини або матір засуджена до місць позбавлення волі або ж дитинка померла, відповідно такої допомоги батьки не отримують. Якщо при народженні малюка мати померла, пакунок отримують родичі та опікуни. Надходити такі пакунки будуть до пологових у відповідності до розрахунків щомісячної потреби. У разі необхідності їх можуть перерозподіляти. Коли ми їх закупимо, зразу вони поїдуть в ті роддоми, куди потрібно. Саме пологовий будинок вести облік тих бебі-боксів і як вони вже в них закінчуються. Значить, тоді вони, кожен пологовий будинок буде нас інформувати, чи то буде щомісячно, чи то щотижнево, ми собі визначимо, про те, що вони закінчуються. І ми маємо право в межах області переміщати, робити перерозподіл, наприклад, з Мукачева в Хуст. За останніми даними, на обліку є 4220 вагітних, тож з вересня по грудень в області очікують понад 4700 новонароджених. Це з урахуванням народження двійнят. Купівлю пакунків малюка здійснюють місцеві бюджети за рахунок субвенцій з держбюджету. А головний розпорядник коштів – Департамент соцзахисту населення Закарпатської ОДА. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі четверга, дізнаєтеся далі. Чекають ремонту. Жителі Великоберезнянщини нарікають на жахливий стан доріг. Заготівля чорниці. Ціни на чорну ягоду. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами. У студії працював Олександр Балух. До нових зустрічей!